Читайте в суботньому номері газети «Іскоростень». Чорнобильці заслуговують на більше, впевнені учасники круглого столу, що відбувся з нагоди дня вшанування ліквідаторів. Про що говорили і що вирішили представники міської влади, народний депутат та фахівці різних рівнів на важливому для потерпілих від радіації зібранні. Як затверджували виконком та створювали депутатські комісії на другому пленарному сесійному засіданні? Чого чекати українцям від нового трудового кодексу після його прийняття? Енергоефективність у будівлях – вимога часу, заявляли учасники тренінгу з енергетичного менеджменту та моніторингу. Як збираються економити енергоресурси у Коростені? Каратисти з Келі здобули 11 медалей на чемпіонаті у Львові. Як виник новий клуб з карате у місті? У пустелі троянд не садять, але чи всі? Відповіді в ексклюзивному матеріалі «Слідами першої сесії міської ради». Чим саме завдячує мініфутбольний клуб «Коростень» Володимиру Арешонкову? Як вшановували особливих мешканців під час їхнього міжнародного дня? Коли відбудеться сьома хвиля мобілізації? Час розставляє акценти, впевнений автор одноіменної статті. Що було переосмислено з роками і що утверджено? Откровення розуму і серця лише в газеті «Іскоростень». Передплачуйте газету «Іскоростень» на 2016 рік. Піврічна ціна – всього 45 гривень. Для пільговиків існують знижки. Газет багато та достовірна лише «Іскоростень».